Повна аудиторія студентів захоплено слухає лектора. Сьогодні вони змогли побачити та почути наживо свою улюблену письменницю, яка вперше завітала до нашого міста. Більша частина аудиторії – майбутні українські філологи. Дівчата кажуть, не на жарт захоплюються творчістю Марії Матіос. Вона непересічна взагалі постаті в українській культурі, в українській літературі. І нам, як філологам, просто як студентам, як молоді, дуже цікаво з нею поспілкуватися. На першому курсі я писала курсову роботу з її твору «Кулінарні фіглі». Потім, надихнувшись її талантом, ознайомилася з творами «Солодка Даруся», «Нація», «Майже ніколи навпаки» та з багатьма іншими. Спілкувалися на звичайні та водночас актуальні теми. Письменниця поділилася історіями зі свого життя, згадала, як сама була студенткою. Не забули і про бійців, які зараз захищають батьківщину на Сході. Поетеса навіть розчулилася, розказуючи про написання своїх творів та візит до зони АТО. Я хочу, щоб це було так, як воно у мене є, від серця. Я пишу кров'ю, я завжди це пишу, кажу, я словами пишу, я пишу кров'ю. То слова тільки ту кров матеріалізують чорними літерами. Також пані Марія завітала на театральну постанову свого роману «Солодка Даруся». Його представляє Івано-Франківський муздрамтеатр у стінах нашого театру драми та комедії. Письменниця поділилася, навіть уявити не могла, що її історія так чудово виглядатиме на сцені. Мене просто зворушило, підкосило. Я щаслива тим, як Дніпро зустрічало івано-франківських акторів, мене як автора, і мені дуже комфортно. Чернівецька письменниця впевнена, сучасна молодь читає. За її словами, перейматися літературним занепадом не варто. Більшою проблемою, каже Марія, є недостатня кількість книгарень. Тому, якщо Україна хоче мати освічених спеціалістів, потрібно робити літературу дійсно доступною для кожного. Єгор Ромахло, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.